Всім привіт! З вами Андрій Докімов. Сьогодні я хочу вам показати отакий мопед. Приїхав він сьогодні до мене і жалоба дуже сильний стук в моторі. Зараз ми його заведемо, якщо він ще заводиться хоча б. Доволі чудово завівся, при умові, що сьогодні 10 градусів морозу. Надіюсь, вам було чути, що це за стук. Такий стук, який зараз йде з мотору нашого, характерний, коли відпускається або генератор, або саме степлення. Помимо цього звуку, що тут щось гупає, тут такі ще і, мабуть, що розтягнулася цепка ГРМ. Того зараз наперед я буду скидати кришку генератора, подивлюся до генератора, чи там він на шпаті не розбився, і заодно вже зроблю, поміняю цепку ГРМ. Що можемо бачити? Генератор добре сидить, шату немає. Шату він немає. Будемо знімати цього генератора, саме магнітон, і будемо добиратися до середини, бо нам все рівно треба міняти цепка. П'ємник я використовую ось така марка. Ось така марка, він доволі себе хорошо зарекомендував. Так, сам треба відкрутити цю гаєчку. Відкручую я таким образом. Такий ключик, молоточок і тако. Вийшов так. Коли будемо знімати зйомником, гайку не викручуємо, залишуємо її, щоб ця різьба не... щоб ми її, не повредили. Вийшов він. І що ми бачимо, цей сальничок трошки нас пускає. То ми їх потім замінимо. Так, далі у нас сидять оцього болтик. Щоб не сіжувати масло, ми правда переклоняємо в ту сторону. Що ми бачимо? Бачимо, що тут вже це хорошим цепом навіть і не пахне. Так, відкручуємо цей ролик. Так, треба знімати оцю кришку. Знімається вона з того боку. Відпускаємо всього 3 болти. Тут на 8 вони, бувають на 9. Я частіше відчув на 9. Я тут щось поставила, або самі ставила, або може такі заводи, я не знаю. Але як кажу, бачите,
Тут головка 110 на ребра має співпадати. Того сюди можна ляти любу хренову бензин. Абсолютно. Тут зняли. Тут поки що нічого не треба знімати. І відпускаємо тепер оцього болта, що знизу. А, чекай, сам треба протерти, щоб не нас тут болють. Так, оце то, якщо правильна заміна повністю цих всіх шестернів, це треба розбирати повністю мотор. Але ви забачите, на шестерні масляного насосу воно в хорошому стані. Тому я думаю, поміняємо просто резинку натяжителя, поміняємо цей ролик, поміняємо цепа і так воно буде їздити. І буде таки доволі хорошо їздити ще. Так. Ну, ролик вже трошки трошки вже такий вже трошки ухайдоханий він. Так, тепер треба з цієї зв'язочки скинути з неї цепку. Бажано, як робить мотор, чим поменше старатися занести в нього пилюки. Зв'язочку сюди. Так. Тепер беремо і таким образом її отак от. Тобто внутрішній ролик треба витягнути його сюди. Опа. Раз. І вийшов. Але цей ролик виходить хорошо. Він же трошечки має вироботку. А от новий ролик буває часом дуже туго заходить. Ну, коротше, нічого. Пропихнемо, як то кажеться. Це ось зразу йде на виброс. Ця цеп теж йде зразу на виброс. Так, в мене десь колись стояла цепка, було і натяжитель. Якщо знайду, то поставлю, а не підемо чекати, поки привезуть. Так, є на щастя в мене цепка і є в мене ролики. Так, оце новенький цеп і новенький ролик. Зараз покажу, як розтягнувся наш цеп. Точніше, наскільки розтягнувся цеп. Десь я вже дів старий цеп, не пам'ятаю де. А, ось він є. Беру я 2 цепи на отверточку і показую. Бачите, трошечки він удлінився. Ну, що зробимо? Так, взагалі-то, коли міняють ролики, то треба повністю колоти мотора. А все через оцю шестерню. Ось цю. Я покажу вам її нову. Оцю шестерню. Це шестерня масляного насоса. Але бачите, в нас тут зуби ще в хорошому стані. Того не будемо вникати в таких крайнощів, щоб повністю колоти мотор. Поміняємо тільки ось цього. Це новий також. Оцього. І так воно буде. До речі, китайці поражаються більше і більше. Написано, що Made in Китай, а ось тут воно написано Honda. Ну, китайці це китайці. Їх ніхто, мабуть, ніколи не пойме. Так, затягувати цепку будемо слідчим образом. Беремо от такий кусок проволоки. Опускаємо його от сюди. О, он дай виліз. Зачіпляємо. Оця схема стара як світ. Отак ось ділаємо, отак ось ділаємо. Тепер трошечки цепа затягуємо. Трошечки. І ставимо цього ролика. Тільки трішечки затягнули, то отак воно стає. Затягуємо цього ролика. Пішов він доволі легко, бо бувають випадки, коли він не дуже хоче йти добре. Так. Де цей болтик? Беремо цього болтика, вставляємо сюди. Коли воно собі не йде свій місце, він... Так. Тримаємо цепа і одним пальцем давимо
на сепку. І проволочка там десь ззаду не знайшла трошечки. Все, от і бачите, знайшлось своє місце. Так, провираємо ще раз, чи він попав, чи не попав. Так. Все, вже він там сидить. Цепляємо цю зв'язочку, даби цепка хоча б натягнулася. На новому цепу вона чіпляється не дуже хорошо, но зато натягнутий цеп дуже отлично. Ми топлюємо таку сюди воду. І натягнемо. Опа, натягнули. Тягнемо на болти, нічого не цепляємо, нічого ісінько. Так, бачимо, цепка, вона вже натягнута тут йде. Бачимо. Ну що, тепер лишається нам тільки натяжні почіпляти. Так, далі що ми робимо? В мене біда, в мене подушечки нема. А її треба, бо її тут там пожерло. І пожерло добре. І можна сказати, вже взагалі нема. Ну що, будемо колхозити будемо трохи. Ладно, буду поки шукати якусь резинку. І так, я зібрав, це все виглядає так. Ця подушка саморобна. Зроблена з твердої резини. Вона, як ми бачимо, легенько проходить як туди, так і виходить. Вона не застрягає, не злітає. Тобто розміри її зроблені хороші. Ну, зроблено за розмір, ось таке подібне. Ставимо її назад, де у нас тут пружинка. Ставимо пружинку. Так, ну напевно все. Так, зборку. Приступаємо до зборки. Smoke me broke. I don't care, I'm down for what you want. Lay drunk into the night, wanna keep you here, 'cause you dry my tears. Yeah, summer loving and fights, how it is for us, and it's all because... Ну так, коротше, далі процес зборки я не маю тут вказувати. Як розбирали, так збираю.
got me while I taste your fingertips. They drunk into the night. Коротше, зняв кришку і тут оцей люфт. Оцей весь і стук, що був мотор. Зараз треба сказати муфту і далі розбирати, дивитися, що там є. Now if we're talking body, you got a perfect one, so put it on me. Swear it won't take you long if you love me right. We fuck for life. Коли знімаємо цю кришку, бажано їх почистити, бо тут всяка херня збирається в ній. І це як вони називають. А є якась програма така, що. Позбагуємося, дорогі люди. Коротше, з такої бляшечки видно? Ні, отак видно. Отак? Ні, отак, так. Ось, з такої бляшечки будемо собі вирізати такі ж, ну, до шліців. Скільки тут? Раз, два, три, 4, 6 штук треба таких вирізати. Нам вирізати. І так, я вирізав вставки, 6 штучок, поклав, вже кладу ось цю шайбу. Зараз будемо закручувати і пробувати, що з цього вийшло. Так, зажавши це все, ми бачимо, що ні про який люфт діла немає. Ніякого ні люфту, ні шату, ні стуку, нічого. Тобто ми на правильному путі. Зараз я виріжу сюди прокладочку, потім виріжу сюди прокладочку, все це помажу на герметик. Feel the beauty inside. I've got to hang on for her love. Got to hang І так, я вже все поскладав, зараз заводимо мотор. Мотор робить доволі тихо, але щось дребежить. А, я навіть знаю що.